Шановні колеги, хотів би привітати всіх нас, що врешті-решт вчора, завдячуючи громадськості, НАБУ відкрило справи щодо розслідування корупційних діянь Сергія Льовочкіна. Це треба вітати, тому що дуже багато справ відкривається зараз, НАБУ працює, ми створили ці органи, і врешті-решт на третій рік після перемоги Революції Гідності колишнього керівника адміністрації президента, який вже живе в Ростові чи в Москві, чи Бог його де знає, притягують і будуть розслідувати всі його діяння. Хочу нагадати, що це та людина, яка підписувала подання на Захарченка, колишнього міністра внутрішніх справ, на всю ту російську агентуру, яка працювала в державних органах влади. Вона особисто підписувала ці подання і присвоїв чергових звань військових. То впевнений, що роботи у НАБУ по цьому типажу буде досить багато. Але турбує одне питання. Чому це зайняло 3 роки і потребувало впливу громадськості? І зараз ми чуємо в сьогоднішніх виступах колег по опозиції, які тут нам розказували, що ці кодекси треба приймати ретельно. Так, правильно. Але не ховайтесь за процедурою. Ви це перетворили на фарс. Не зволікайте з часом, тому що у нас цього тижня стоїть ще одне надважливе завдання. Це прийняття пенсійної реформи. Цього чекають 9 мільйонів пенсіонерів, які з 1 жовтня цього року повинні отримати суттєве підвищення своєї пенсії. І тому я хотів би, щоб ви публічно зараз пояснили 9 мільйонам пенсіонерів, чому вони з 1 числа можуть з вашої вини не отримати підвищення пенсії. Тому, шановні колеги, я звертаюся до вас всіх. Давайте працювати і сьогодні, і завтра. Пройдемо поправки по кодексам. Я вважаю, що, пане голово, треба розглянути нашу пропозицію працювати і вночі, це ми можемо, для того, щоб прийняти, пройти кодекси і приступити до розгляду пенсійної реформи. Шановні колеги, ще раз звертаюся до відповідальних депутатів в цьому залі. Від нас залежить реформування цієї країни і розбудова європейської незалежної держави Україна. Дякую.